Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Доброго ранку. Курс мов у Лещатах. Нацбанк один за одним використовує інструменти для забезпечення стабільності гривні. Цього разу регулятор змінив вимоги з формування банками обов'язкових резервів під довгострокові валютні вклади, збільшивши їх з 5 до 7%. Про це заявив заступник директора Генерального департаменту грошово-кредитної політики Олександр Арсенюк. За його словами, це збалансує стан ліквідності банківської системи в період сезонних коливань, послабить тиск на гривню та сприятиме дедоларизації економіки. До цього НБУ змінив норми резервування для короткострокових депозитів та запровадив обов'язковий продаж валютної виручки та конвертацію переказів у нацвалюту. Національний банк України продовжує вживати системні та послідовні заходи, спрямовані на виконання своєї основної функції – забезпечення стабільності грошової одиниці України. Одним з інструментів впливу на стан грошово-кредитного ринку є коригування вимог з формування банками. Українських аграріїв спонсоруватиме Китай. Урядовці кажуть, вони вже знайшли інвесторів, які готові вкладати гроші в розвиток вітчизняного АПК. Інвестувати збираються в зернову логістику, зокрема будівництво елеваторів та сховищ. Натомість в Україні пообіцяли збільшити експорт сої, гороху, соняшнику та рапсу до КНР. Щоправда, для цього нашим аграріям треба попрацювати над якістю продуктів, адже вимоги Китаю до сільгосптоварів досить високі. Ціни на сільськогосподарську продукцію завищують спекулянти. У Міністерстві аграрної промисловості знайшли винних у несанкціонованому піднятті вартості овочів та фруктів. Урядовці кажуть, поки держава бореться із наслідками негоди на полях, чорні аграрії успішно заробляють, штучно накручуючи ціни на продукти. Аби не переплатити, чиновники радять українцям купувати овочі та фрукти на оптових ринках. В Україні побільшає м'яса. Урядовці підрахували, за січень-серпень аграрії заготовили понад 1,5 мільйона тонн м'ясної продукції. А це майже на 10% більше, ніж торік. Щоправда, незважаючи на збільшення кількості сільгосптоварів, ціни на м'ясо не знизяться, кажуть експерти. У цілому чиновники сподіваються, 2013-го виробництво зросте майже на 8%. Влада Запоріжжя судиться з підрядниками, які мали будувати міст через Дніпро. Привокзальну площу Дніпропетровська реконструюватимуть, а до Криму завезли велику партію неякісного бензину. Детальніше про все це в огляді регіональних новин. Перспективи якнайшвидше звести новий міст через Дніпро для Запоріжжя вже не видаються райдужними. Комунальники міста програли 3 суди поспіль, позиваючись проти підрядника. Останній витратив кошти на придбання матеріалів та згодом компанія змінила рід діяльності. Полюбовно залагодити інцидент не вдається. Будівельники не проти повернути придбане, та Рахункова палата наполягає на відшкодуванні коштів. Йдеться про майже 70 мільйонів гривень. Останньою інстанцією виступить Верховний суд, а от процес спорудження мосту вже загальмував. Частину вулиць Дніпропетровська звільнять від напливу автомобілів. Доступ машин спершу обмежать на привокзальній площі. Тут готуються до глобальної реконструкції. Зокрема, збудують новий вокзал для приміських потягів. Також спорудять автобусні термінали. В подальшому зведуть торгові центри та озеленять прилеглу територію. До Криму завезли чималу партію неякісного білоруського бензину. До продажу справа не дійшла. Держспоживчінспекція автономії виявила порушення ще до того, як бадягу почали реалізовувати. За документами, це пальне вищої проби. На ділі продукт, який не відповідає вітчизняним стандартам. Зауважимо, на півострові також тривають перевірки усіх АЗС та майстерень, які пропонують водіям переобладнати залізного коня під споживання газу замість бензину. Таки подорожчали. Ціни на іноземні автомобілі в Україні зросли на 2-4%. Автоімпортери вже розпродали старі запаси і тепер стягуватимуть з українців з урахуванням утилізаційного збору. Тож, якщо раніше машина коштувала 140 тисяч гривень, то тепер обійдеться щонайменше у 147. Нагадаю, закон про утилізаційний збір набрав чинності 1 вересня і обраховується залежно від об'єму двигуна машини.
У столиці можуть перестати зводити будинки. На черговій сесії Київської ради, що має відбутися 2 жовтня, розглядатимуть новий проект землевідведень. У документі пропонують запровадити мораторій на виділення території під нове будівництво. Бізнесмени занепокоєні, адже фактично вони не зможуть оновлювати столицю новими житловими комплексами. Щоправда, проект пропонує і позитивні зміни, зокрема щодо юридичного закріплення землі за власниками будівель, що на ній розташовані. Одне з найстарших підприємств Луцька – авіаремонтний завод «Мотор». На ринку вже 75 років. Створили комбінат, щоправда, в Росії. На Волині він оселився вже після Другої світової. Попри різноманітні економічні струси, підприємство змогло утриматися на плаву. А тепер ще й виходить і на нові потужності. Це підприємство вистояло навіть у часи найбільших економічних потрясінь. Передусім завдяки якісному і вчасному виконанню замовлень. Завод заслужив довіру багатьох іноземних партнерів. Здебільшого саме на закордони працює підприємство. 80% замовлень надходять за меж України. Дане обладнання дозволяє нам виготовляти запасні частини з високою точністю. Це високопрецизіонні пари, котрих дозволяється обладнання виконувати практично за одну установку. В середньому за рік завод приводить до ладу сотню авіадвигунів. Ремонт одного – це близько мільйона доларів, отже річний дохід – 100 мільйонів, що дозволяє забезпечувати співробітників повним соціальним пакетом. Навіть у найскрутніші часи, коли замовлення майже не надходили, люди без зарплати тут не сиділи. Наша виробнича потужність обмежується тільки наявністю персоналу. Самі матеріальні засоби, матеріальна база дозволяє ремонтувати ще більшу кількість двигунів. Але ми не можемо набирати персонал, тому що виробнича програма не завжди така чітка і визначена, немає зараз нормальної такої плановості. І нам якраз людей стільки, скільки нам треба. Підприємство з такою ремонтною базою в Україні єдине. Тут оновлюють не лише двигуни, а й паливну автоматику та електроагрегати, чого, між іншим, не роблять і в Росії. Тобто ми не залежимо від заводу-виробника. Ми у себе виготовляємо, тут же встановлюємо навіційні двигуни, на котрих дозволяють своєчасно і в повну міру виконувати контракти зарубіжні. За останні 3 роки завод отримав 40 контрактів. Тим не менш, на комбінаті діє принцип «завжди треба підстрахуватися». Аби не залишатися без роботи в часи економічних катаклізмів, підприємство співпрацює з мешканцями Луцька. Городян залучають до таких робіт, як нанесення гальванічного покриття на товари народного споживання. Окремо трудяться, ремонтуючи колінчаті вали до старих радянських автомобілів. Число жертв теракту у Кенії може зрости. Вже більше 300 людей загинули через землетрус у Пакистані, а в Єгипті закрили газету, яку видавали брати-мусульмани. Про ці події більш детально дивіться далі. Бойовики угруповання «Аш-Шабаб» заявили про те, що в захопленому ними торговому центрі в Найробі загинули 173 людини, за яких обставин не уточнюють. Влада Кенії цю інформацію поки називає неперевіреною. Згідно з офіційними даними, жертвами чотириденного протистояння стали 67 людей, зокрема 6 співробітників силових структур. Крім того, ліквідовані 5 терористів, ще 11 підозрюваних затримані. Водночас влада визнає, число загиблих може зрости, адже під завалами, які утворилися внаслідок обвалення 3 поверхів, можуть знаходитися люди. Газета «Свобода і справедливість», яку видавали в Єгипті брати-мусульмани, закрита. Таке рішення виніс суд Каїра. Раніше він заборонив і діяльність самого руху. За інформацією місцевих ЗМІ, рано вранці сили безпеки увірвалися до редакції, вилучили всю документацію і конфіскували майно, включаючи оргтехніку. Після цього штаб-квартира партійного видання була опечатана. Уже понад 300 людей загинули від землетрусу в Пакистані. Найбільше від удару підземної стихії постраждало місто Аваран і його околиці в провінції Балуджистан. Тут повністю зруйновані близько 80% будівель. Епіцентр землетрусу знаходився на глибині. Магнітуда становила 7,7. Під завалами будівель продовжують знаходити поранених і тіла загиблих. До рятувальної операції залучені підрозділи пакистанської армії. У результаті останнього землетрусу біля порту Гвадар із дна піднявся новий острів. Його розміри – 100 метрів в довжину і 9 у висоту. І
на цьому у мене поки що все. Залишайтеся разом з першим діловим. Я вам бажаю бадьорого ранку.